Черговою перемогою до Слов'янська цього тижня повернулися брати мотокросера Тимур та Артур Ляшенка. На відкритому кубку з мотокросу, що проходив 14 червня у Бучі на Київщині, здобули перше та друге місця. Відразу почали готуватися до наступного чемпіонату. Як тренуються, бачила Надія Задорожня. На коліні вони захищають коліно від падіння, потім одягають жилетку, вона захищає від камней, якщо їде спереди суперник, і від падіння. Есть тоже ошейник, вот, он одевается на шею. А ще шолом, мотоботи, всього з десяток захисних елементів екіпірування брати Тимур та Артур Ляшенки одягають перед тренуванням з мотокросу. У нас сьогодні буде три заїзди, три по 20 хвилин. Перші круги розмінаємося, дивимося трасу, потихонечку ищемо правильні траєкторії, швидкі. Все, немножко помахали, руками розогрілись і полетіли. Так, удвох Тимур з молодшим братом, 12-річним Артуром, близько 7 років випробовують кросові траси. Цього разу для тренування спортсмени обрали Краматорську балку. Вроді рівненька більш-менш, і мені подобається траса взагалі, в общем, в цілому. 13-річний Тимур у мотокросному спорті 6 років, хоча на перший байк сів у 4. Мотокрос мені подобається їздити на соревнування, гнати з різними спортсменами мого віку. Артур за брата молодший на рік. Роком пізніше долучився і до цього виду спорту. Наразі їздять в одній категорії. У обох мотоцикли з об'ємом двигуна 85 кубічних сантиметрів. Я коли подивилася на свого брата, мені теж захотілося участвувати. Мені подобається спорт із-за прыжків, трамплінів, скорості. Наразі брати – багаторазові чемпіони регіональних та всеукраїнських змагань з мотокросу. Останню перемогу привезли з Київщини. Забрали перше та друге призові місця. Досягати таких результатів останні три роки хлопцям допомагає тренер Валерій Доценко. Займається з ними тричі на тиждень. Тренуємося і на трасі, і общофізично, і сюди входить і психологічна підготовка. Це пробіжки. Басейн, велосипед, вот такого плана нагрузки. Занимаются не из-под палки, у них горят глаза, они хотят всегда тренироваться, трудиться, прыгать. Ну, красавцы. Підтримують у цьому виді спорту хлопців рідні. Батько Руслан завжди з синами на заїздах. Допомагає як механік. Каже, цей вид спорту не з дешевих. Розходи дуже сильно ростуть, це підвищення майстерства. Чим швидше вони почали їхати, діти, то вони швидше їдуть, швидше стираються шини, швидше закінчується масло. Стоїмость одного мотоцикла зараз в даному класі около 5 тисяч євро. Ще помимо цього, то есть покупки мотоцикла, потрібно вложити около 1000 євро. В это всю доводку мотоцикла нового. Ну і плюс, звісно, нужна форма. Руслан каже, грошей для заняття спортом шукають у спонсорів, аби мрія хлопців збулась. Обидва хочуть стати чемпіонами Європи з мотокросу. Наразі ж готуються до чемпіонату України. Туди поїдуть вже за тиждень. Надія Задорожня, Олександр Петерчук. Новини на Суспільному.